Вітання усім слухачам та глядачам Радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. Ми продовжуємо в нашому ефірі на нашій платформі розбиратися з особливостями війни для того, щоб її зрозуміти, для того, щоб ми, люди цивільні, котрі перебувають у тилу, розуміли труднощі, з якими стикаються наші військовослужбовці, для того, щоб наші військовослужбовці через такі засоби масової комунікації могли донести до вас важливі ідеї, шановні українці. І, власне, з одним із таких офіцерів ЗСУ Олександром Афанасьєвим, військовослужбовцем 54-ї бригади Збройних сил України, будемо далі спілкуватися про ситуацію на Східному фронті. Олександр, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, я скажу так, ваші підрозділи зараз зосереджені в найбільш гарячій точці війни проти Росії. Це можна так більш широко назвати бахмутським напрямком. Відтак, давайте поговоримо насамперед, яка нині ситуація, чи щось змінюється в сенсі того, що росіяни продовжували тиснути і продовжують далі це робити на цю ділянку, чи все ж таки їхні позиції там слабшують? Ні, вони не слабшують, тобто вони працюють над тим, щоб в своїх намаганнях працюють, як скористатися тою чи іншою мовою, щоб прорвати нашу оборону, прощупують нашу оборону. Роблять це постійно, але хлопці адекватно реагують, і наші командири заздалегідь, в принципі, прораховують будь-які варіанти. У них поки що, на щастя, нічого не виходить, і я думаю, що нічого і не вийде. Ну, на щастя, це ваші сподівання, звісно, і ми всі віримо в те, що нічого не вийде, однак є такі тривожні, скажімо так, повідомлення, які полягають в тому, що росіяни все ж таки невеликий успіх на південь від Бахмута мають, на 10-15 кілометрів південніше Бахмута в них є успіх. Наскільки цей успіх є загрозливим для нашого угруповання військ в цій зоні? Ну, ми не зможемо їздити в Констаху через місто Константинівку через Бахмут. Це проблема. Але, да, вони захопили населений пункт Курдюмівка, і це вже ближче до траси Бахмут-Константинівка. Це є така логістична дорога, якою пересувається велика кількість військовослужбовців. Є інші дороги, але ну, багато хто використовує саме цю. Ну, все, що вони зараз досягли, це просто наблизилися до неї. Я не бачу критично якоїсь там такої точки, що може щось трапилось таке грандіозно катастрофічне, але ну трохи просунулося. Я вам минулий раз говорив, що причини цього просування нам довели, зробили аналіз і ну провели з нами, скажімо так, роз'яснені роботи на рахунок того, щоб як ворог досяг якогось успіху, і щоб на наших ділянках фронту такого подальшому не було. А давайте спробуємо поговорити про те, як ворогу вдалося досягнути успіху. Я розумію, що це може бути, ну, певним чином, можливо, не все потрібно говорити, але та шалена тактика, яку вони використовують, що пачками лягають фактично бійці їхньої армії, їхніх приватних структур. Ми знаємо, що зеки воюють за ПВК Вагнера. Ця тактика, як так, вона, вочевидь, дає плоди для російської армії. Ну, якщо казати, що друга армія світу там за декілька місяців просувається на 3-4 кілометри, це, ну, це неадекватно, мені здається. Плоди, ну, результат якийсь в них є, я ж кажу. Тобто причини цього результату, це банально. Вони почали використовувати тактику Збройних сил України. Вони перестали використовувати масу бронетехніки, перейшли на штурмові групи, нанесення вогнового ураження без артилерійської підготовки. І це внесло свої корективи до того, що, наприклад, як ми раніше розуміли, що буде наступ. Тобто чули гул техніки, передові підрозділи, піхота доповідала, що йде гул техніки, як правило, вона накопичувалася якийсь період часу, там одну добу, декілька діб, ну мінімум там 3-4 години, вже можна було здогадатися, що буде наступ. Так само артилерійська підготовка. Ну, в такому іменно масовому характері на одному з із там одної із ділянок фронту, де вони намагаються прорватися. Зараз вони цього майже не роблять. Ну, в такому вони бомбардують, але це планові цілі для них. А використовують при штурмі іменно піхоту і тактика ночного бою, тобто висування штурмових груп за допомогою ночних прицілів, тепловізорів. Саме знищення, намагання знищити передові пости і так само вклинитися в нашу оборону, посіяти якусь паніку, тим самим змусивши якісь підрозділи відступити на 1-2 кілометри для того, щоб перегрупуватися.
Ви говорите, що росіяни почали використовувати тактику Збройних сил України, не використовуючи бронетехніку для своїх атак. А в силу чого це? Тому що вони зрозуміли, що такі атаки більш ефективними можуть бути, чи в силу того, що вони банально цієї бронетехніки стало менше? Ні, я не думаю, що вони стали її менше. Вони просто розуміють, що артилерія українська вона настільки точна, плюс виявлення цієї бронетехніки йде на величезній відстані, там, де вони ще не можуть нанести вогневе ураження. Прибуваються точки, де вони будуть імовірно прориватися, і коли вони потрапляються той чи інший квадрат, їх просто знищують. Вони навіть не можуть нанести вогневого ураження. Зараз я ж кажу, вони перейшли на тактику ЧВК, і за того, що вони є величезна кількість піхоти ЧВК, тобто вони іменно штурмують піхотою. Про роботу авіації давайте поговоримо, тому що так справді були повідомлення про те, що авіація зараз рідше вилітає на передній край у росіян. Відповідно, така ляклива позиція їхня. Тим паче ми бачимо, що активно якраз під Бахмутом за останні дні приземлялися російські літаки. Більш того, загинув, наскільки мені відомо, командир ось цього повітряного крила найманців ПВК Вагнера під Бахмутом. Тобто росіяни бояться вилітати авіацією поближче до наших військових, правильно? Вони завжди цього боялися. Я вам скажу, що це була практика з лютого місяця. Вони почали розуміти, що тут не Сирія, тут є протиповітряна оборона, ручні протиповітряні засоби, які використовуються дуже активно. Тобто на передовій вони вдосталь є, і під час підльоту цієї авіації пости попереджуються. Це ж нормально, і це роблять і росіяни, і наші. Тому, як правило, вони просто підлітають до переднього краю, проводять бомбардування або опускають ракети і одразу вже повертаються назад. Ну, не залітаючи повітряний простір, контрольований Збройними силами України. Олександре, 54-та бригада, вона, як я сказав, на Бахмутському напрямку, трішечки, якщо деталізовувати, то це район Сіверська, це впритул до Луганщини, до тимчасово окупованих наших міст, великих оборонних центрів Лисичанська, Сєвєродонецька, в які ми обіцяли повернутися. Наскільки можна говорити про те, що передумови до повернення найближчого в нас складаються в цій зоні оперативній? Ну, це питання, звичайно, до командування, як вони приймають рішення, я не знаю, яка тактика в них. І з того, що я бачу, ну та Лисичанськ ми бачимо, тобто візуально його видно, він поруч, тобто ворог знаходиться на нафтопереробному заводі і населеним пунктом поряд, і ми так само бачимо. Це місто Сіверськ, насправді на краю Донецької і Луганської області. Ну, на превеликий жаль, ну так кажуть, це бахмутський напрямок, і деякі там ображаються, що не пам'ятають там, не то, що не пам'ятають, а не знають про те, як ми тримаємо там оборону. Насправді, героїзм 54-ї бригади наших командирів, це величезне. Ну, у нас от люди, це неймовірні люди, неймовірні солдати, сержанти, офіцери, які роблять свою роботу, кожний іменно в своїй такій сфері, ну, танкісти, артилерісти, мінометники, дальня аеророзвідка, квадрокоптери, які запускають, розвідники. І у нас, наприклад, коли були бойові дії в липні місяці, у нас єдиний шматочок Луганської області, який контролювала Україна, був іменно наш опорний пункт, на якому навіть мені пощастило тоді повоювати, тобто яка залишалася, грубо кажучи, на адмінкордоні, це була Луганська область. Вони нас хотіли дуже сильно вибити з цього опорного пункту, і по сьогоднішній день вони цим намаганням займаються. А от дивіться, ця ділянка фронту, як і говорять експерти, в район населених пунктів Білогорівка, легендарна Білогорівка, де росіяни поклали купу своєї техніки при спробі штурму Сіверського Одінця ще влітку цього року, і просування в напрямку Лисичанська, експерти говорять, що воно дуже тісно пов'язане, просування наше на цьому напрямку буде до дій української армії на Північній Луганщині, тобто це район Сватова-Керміна, де все ж таки у росіян, як всі відзначають, доволі така тонка оборона. Відтак, я не буду вас питати про те, чи там ми збираємося прориватися, тому що, як ви кажете, це питання до командування. Тут радше запитання до тієї інформації, яка озвучується публічно, адже буквально лунала від очільника Луганської обласної цивільної адміністрації Сергія Гайдая інформація про те, що якраз із
напрямку Сватового росіяни збираються зробити прорив в напрямку Куп'янська, тобто це вже Харківська область. Відповідно, наскільки це можливо, от з ваших міркувань, і наскільки це може вплинути на те угрупування військ наших, яке перебуває південніше від Сватово-Кремінної, власне, от на тих позиціях, де ви є? Ну, дивіться, ви розумієте, коли ми тримали оборону там в районі Верхньокам'янського, як от зараз воно таке є, місто Сіверський поруч, то ворог був під Слов'янськом і в Ізюмі. І ми взагалі були у полукільці. Ворог у нас був на 180 градусів. Тобто Лиманськ нас лівіше, Ізюм іще лівіше. Тобто ворог майже нас повністю оточував, і з лівої сторони Сіверськ прикривала просто річка Сіверський Донець. Тому зараз набагато простіше. Чи можуть вони прорватися? Ну, може, це ж війна, ви розумієте. Інколи потрібно відійти, щоб зберегти особовий склад, інколи потрібно наступати. Тобто це питання до командування. Я просто знаю, що у нас круті люди, військовослужбовці, буде наказ, підемо в наступ, буде наказ тримати оборону, будемо тримати оборону. Але війна така, що інколи, якщо треба трохи відступити, то треба. Те, що говорить голова обласної адміністрації, у нього ж є якась інформація, він має більш достовірну інформацію, він може робити якісь висновки. Але я думаю, це більше таке питання до військових, які там воюють, і я не думаю, що вони хочуть кудись відступати, і щось будуть вступати росіянам. Ну, у вас же ж є контакти з багатьма нашими військовими на Східному фронті, очевидно, і відтак, чи можна зробити... Ясно, що це буде теоретичний висновок, але узагальнення з приводу того, чи зараз є можливості у росіян проривати нашу оборону, чи все ж таки за той період стримування росіян в часі літа, коли вони стрімко дуже атакували якраз Лисичанськ, Сєвєродонецьк, тоді всі говорили, що неймовірно велике угрупування ворога сковує там наші захисники, і це дає можливість побудувати на інших напрямках захисні лінії оборонні, які, по суті, ми бачимо, що з липня ні в одну, ні в іншу сторону стрімко не рухаються, то в підсумку ось такі лінії, вони зараз дозволяють говорити про те, що ну ворогу особливо просунутися ні на яких напрямках не вдасться? Дивіться, лінії – це все умовно. Лінії – це люди, які там стоять. Коли ми прийшли в липні місяці на свої позиції і нам їх віддали десантники, то з того часу наша бригада тільки наступала або щось відвоювала, хоча хай буде це одна посадка, одне півполя, але ми воювали так, як могли. Тотально ми нікуди не відходили. Тобто нас постійно атакували, тобто наш батальйон атакували, інші підрозділи, сусідні батальйони, які були там поруч з нами воювали, підрозділи. Тобто, але стійкість військовослужбовців, на це і та і є лінія, вони не хочуть нікуди виходити. І спілкування з хлопцями на передовій, які служать, тобто у них настрій іменно бойовий, воювати там, де вони зараз знаходяться, а якщо вже йти, то тільки вперед. Ну, це я знаю про це. Отже, ну, зрозуміло, що, як всі українці говорять, і ми всі схиляємо низько голову, тим паче, що на цьому тижні у нас було свято День Збройних Сил України, за те, що наші військовослужбовці – це титани, які не збираються віддавати жодного клаптика землі. В цьому часі якраз ще більш особливо важливо говорити про те, що, вочевидь, відступати зараз ніхто ні на яких напрямках не збирається. Це якщо вже так от ми ведемо спілкування з нашими, діалог для наших глядачів і слухачів. Відступати ніхто не збирається, розуміючи, що зараз зима, зараз буде холод і буде мороз, і окопуватися на нових позиціях, ну, це, м'яко кажучи, недобре буде, правильно? Ну, звичайно. Тобто, ми вже обжилися, я думаю, що... то набагато буде простіше стояти там, де ми є, місця прибиті, всі вже знають, що робити, звідки ворога можна чекати, тому кажу, мало ймовірно, що їм щось вдасться. Ну, хай кладуть далі своїх цих вагнеров, як вони їх не жаліють і не вважають за людей, тобто, ну, це їхній вибір. Оце, до речі, цікаве запитання, яке я хочу далі проговорити. Лише нагадаю, що спілкуємося з Олександром Афанасьєвим, офіцером 54-ї бригади Збройних сил України, яка тримає оборону на Бахмутсько-Сіверському напрямку. Отже, Олександре, ви говорите, що вони кладуть пачками вагнерів, зеків, мобілізованих, та й просто не цінують своїх солдатів. Це зрозуміло, і це ми вже знаємо і бачимо, зрештою, зі зведень Генерального штабу Збройних сил України. Втім, чи ось такі величезні втрати ворога провокують їх, сприяють їм якось змінювати свою тактику? Чи зрештою вони з цими втратами взагалі ніяк не рахуються, от з того, що ви бачите?
Ні, вони нарахуються, тому що я з того, що я зрозумів, логістика особового складу налаштована так, щоб не прив'язуватися до якогось того чи іншого військовослужбовця, який там попав на фронт. Тобто вони їх називають одноразовими, от ЧВК, які штурмові підрозділи йдуть, це одноразові. Тобто є підрозділи, там командири, які не беруть участь прямо на передовій, ну, в активну участь в бойових діях, а є ті маленькі командири, які такі самі зеки, які йдуть в бій, тобто вони їх не рахують. І якщо їм, як кажуть, там сьогодні знищили якусь групу 20, 30, 40 чоловік, то завтра на це ж місце прийде інша група. Тобто вони не мають в цьому плані дискомфорту. До речі, я читав російські медіа, які писали ситуацію про частково мобілізованих, посилаючись на їхніх родичів, доволі такі жалісливі статті, які полягали в тому, що мобілізовані скаржаться про те, що справді, ну, це не питання зеків, але питання мобілізованих. Мобілізованих от кидають на передову, змушують окопуватися, змушують щось штурмувати, навіть не те, щоб штурмувати, а хоча б тримати позиції, а вагнерівці, а кадирівці, або ж контрактники російської армії, вони перебувають на другій, третій лінії. Чи на вашому напрямку теж така ситуація? Чи є от можливість це якось підтвердити, такі слова? Ну, ми так називаємо їх бомжі. Тобто вони... Бомжі – це хто? Ну, от ми коли бачимо в аеророзвідку, да, там у військовослужбовців, там так званих ЛНР, там чи росіяни, вони ті, які живуть в землі, то вони виглядають як бомжі, то жалюгідно. Вони погано одягнені, ці каструлі носять на головах. Оце одразу видно, що їм у цих солдат не жалко, якщо вони їх називають солдатами. Всяком разі, я не знаю, як вони їх називають. То кадрові військові, я думаю, стоять в резерві десь. Втумав і вступлять в бій тільки тоді, коли вже там прям буде якесь там бажання наступати конкретно. Але я теж не думаю, що це проблема. Вагнерівці класно в діті. На рахунок мобілізованих, ну, вони ж мали розуміти, що романтика війни, вона така дуже короткострокова, і війна вона зовсім інша, не так, що там ми йдемо на війну, нам дали форму, автомат, ми красавці. Ну, от вони побачили. Тому, звісно, будуть дуже багато жалюгідних якихось там висловів, що заберіть нас додому, або нам щось не дали. Ну, треба було віддавати собі якийсь отчет до того. Олександре, от я, до речі, зустрічав таку думку, тезу від наших захисників на Сході, які кажуть, що так звані ось ці бомжі, про яких ви говорите, так звані мобілізовані, ті ж самі зеки, ну, їх називають реально бідолагами. Хоча ясно, що ворога шкодувати на війні ніхто не буде шкодувати, і від перших днів всі виконують наказ Верховного Головнокомандувача, Головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, котрий сказав, що не шкодувати ворога на полі бою. Це було ледь не в перший день війни сказано, повномасштабної. Утім, деякі військові говорять, що, ну, вони реально бідолаги. От вам не шкода їх? Ні, ну як в бою, то точно ні. В бою точно ні. І я вам скажу, що є якісь навіть такі між підрозділами, такі як в спорті, бажання знищити якомога більше ворога, щоб мати більший результат, чим сусіди. Тому шкода не може бути. Вони прийшли на нашу землю воювати, вбивати за якісь гроші, за свободу, за свої якісь блага. Не поважаючи нашу державу, вторглися, влізли сюди, шлях у них один. Тобто, ну, як і командуючий наш сказав, я думаю, що і ми самі так само думаємо, як і наш командуючий. Олександре, от зараз чисто з цікавості питання, тому що ми завжди говоримо про те, що, ну, от в орків майже вже 100 тисяч підтверджених втрат, ті, які подає наш Генштаб. Ну, ще наближаємося до цієї цифри 100, але вона точно буде. І багато військових говорять, що це лише підтверджені, верифіковані втрати ворога. А як підтверджуються втрати ворога? Дивіться, я раніше сам, отак скажу чесно, підставив під сумнів, і невже так можна велику кількість солдат вбитими або пораненими, тобто втратити за день, ну там якщо писали вбитими, то після тих боїв, як приїхали оці ЧВК, коли ми, ну, знищували просто там 30-40 чоловік в день на маленькій ділянці землі, там біля однієї посадки, і через декілька там годин туди приходило знов якийсь підрозділ, і це просто постійно, ну, знову одне за одним коїлося, то я вже почав розуміти, що якщо в масштабах цієї війни так усюди, як у нас, то звичайно це правда. І я думаю, що навіть, а як підтверджують, ну, я думаю, що є
способи відеофіксації, і вони іменно подаються до штабу. Якщо є можливість іменно знімати ворога, який знищений, то це зараховується. Це з того, що я бачив. А от ви кажете, привозять одразу нову партію на взамін тієї, яка була утилізована. А як часто це відбувається? Оскільки таких партій на день може бути? Я не знаю, ну до того, це вже їхні справи, скільки знищимо, тільки й привозять, мабуть. Ну це, опять-таки, це ж сугубо моя думка. І спілкування з одного полоненого, який з ЧВК, який здався в полон, він казав, що їх просто привезли, закрили в якомусь ангарі на заводі, потім поділили на групу, боєприпаси в них забирали на ніч, зранку знову видавали, це, скоріше всього, зв'язано з тим, щоб там наркоманія і алкоголізм, щоб вони не постріляли один одного. А перед боєм дали боєприпаси, вивезли, дали БК і поставили бойову задачу. Тобто, ну, якось вони отак і живуть. Тобто, скільки їх там привозять, вони самі, навіть, конкретно не знають. Я скажу, їхній такий цікавий фактор успіху, що вони просто не знають долю того чи іншого штурмового підрозділу, який там сьогодні чи вчора, чи сьогодні зранку був знищений на одній і тій ж посадці. А їх вже запускають, вони думають, що вони там перемагають. Угу. Тобто ви маєте на увазі, що їх по повному такому невідані, на руську рулетку? Так. Так, вони, грубо кажучи, йдуть, і вони не знають долю інших підрозділів, які були б знищені. Бо якщо б це були масштаби взвод рота, ну взвод, якщо може і був, після того вони ще роздробилися на менші групи. Як підрозділ, як рота штурмова, то після понесення там 30-40% втрат, я думаю, що вони просто в бій би цих людей сюди більш не відправили, ніхто б не пішов би. А так як вони не знають, що коїлось їхніми колегами за день до того, то вони якраз і йдуть. Олександре, я поставлю вам запитання, яке не те, щоб не популярне, але воно важке. Наскільки великі наші втрати, що ви можете сказати з цього приводу? Ну, я вам не можу конкретно сказати. Я не кажу про цифри. Ну, вони є, трагізм цієї війни, як і командуючий нам сказав, от звернені до Збройних сил, 6 грудня я подивився, та, що у нас гинуть найкраще. От для мене це така особиста трагедія. Бо, як правило, всіх мої побратими, які загинули, це були найкращі. Найкращі із найкращих військовослужбовців і патріотів. Ми їх не забуваємо і тримаємо стрій, за кожним ми мстимося стільки, скільки можемо. Тому вони є, звичайно, гинуть солдати, десь на якійсь ділянці більше, на якійсь ділянці менше. Але тут не в цифрах же справа, тут справа в тому, що сам факт є. Для нас кожен військовослужбовець, який віддав життя за Україну, він важливий, розумієте? І це трагедія для будь-якого командира втратити своїх солдат. Тому тут таке, якщо навіть один загинув, вже проблема. На жаль, на такій мінорній ноті я поставлю крапку в нашому спілкуванні, тому що це війна, в ній розваг, як то кажуть, ну, мало є, але не лише ті, хто загинули за нашу країну, завжди будуть в нашій пам'яті. Ми завжди будемо і мусимо, друзі, пам'ятати, шанувати наших бійців, які зараз захищають нашу країну на передовій, не на передовій, в небі, на морі, усюди. Тому будьмо солідарні всією країною, тим паче я кажу, що 6 грудня, День Збройних Сил України, це день, який народив нам нашу армію, першу армію в світі, якою ми пишаємося, і ми завжди будемо її підтримувати. Дякую вам, Олександре, за те, що ви долучилися. Величезні вітання вашим побратимам, передавайте їм величезні привіти і тепло від усіх українців. Слава Україні! Героям слава! Це був Олександр Афанасьєв, офіцер 54-ї бригади Збройних сил України, котра тримає оборону на східному напрямку. Мене звати Василь Пихньо, я вам кажу дякую, однак ефір Радіо НВ триває. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.